Друзі, привіт! Це знову я і наш новий випуск про життя українців за кордоном. Цього разу розповідаємо про одного з наших добрих сусідів – Словаччину. Країна, яку ми не дуже добре знаємо, хоча, виявляється, зі словаками в нас багато спільного. Після перемоги візьму родину і поїду через Словаччину до Чехії, Польщі, Литви, Латвії, Естонії. Це наші справжні друзі, і треба їм віддячити. Так краще познайомитись. Але це вже буде після перемоги. А зараз приємного перегляду. Для мене одна із найнезвичніших речей тут – це той графік, за яким вони живуть. Вони набагато повільніші, тобто у них немає такого темпу, як є у нас. Знаєте, ми поспішаємо, ми постійно, у нас потрібно встигнути, у нас 24 години, а ми маємо встигнути 10 справ, а хтось і навіть більше. А тут це набагато простіше. Ти прокинувся, ти випив кави, ти пішов зі своєю улюбленою собакою, ти прийшов на 8 годину ранку або на 7 годину ранку на роботу, ти вже о 2 можеш бути вільний, а далі ти живеш свій розпорядок, потім сидиш, п'єш каву десь у кав'ярні, це все супер. І людям, вони набагато легші і спокійніші до життя, ніж ми. У нас видно, що ми мусимо якось шукати спосіб до виживання, щось десь рухатись. У них це набагато простіше. Тобто від них важливо от зараз реально перейняти ось цю таку спокійність, такого більш розміреного життя. Доброго вечора. Ми з України. Я Наталя. Я Євген. Я Сергій. Я Евіта. Ми з Мелітополя. Але мешкаємо нараз в місті Жиліна, в Словаччині. Я зовсім ніколи не бувала за кордоном України. Ніколи. Я бував за кордоном, але це була Чехія, Польща. Наразі в Польщі я і почув, що є така страна, як Словаччина. І більш-менш вона дуже була схожа з Чехією. Тобто, в принципі, я думав о тому, що я знаю цю страну. Але коли вже приїхали сюди, то вона мене дуже здивувала. Привіт, мене звати Іра, я з міста Ірпінь. Останні 3 роки я була в декреті. До того я працювала на телебаченні. Але під час декрету я, в принципі, думала змінити професію на іншу. Я почала вивчати програмування на курсах, і я мріяла, що якраз цього літа я закінчу навчання на курсах і влаштуюсь на роботу девелопером. У Словаччині я вперше була в квітні цього року, але я виїхала просто в гості до мами та сестри, які сюди приїхали на початку березня цього року. Словаччина допомагає тут з житлом. Тобто тут є можливість зняти житло у місцевих, і за тебе буде держава платити. Це, в принципі, я б сказала, така, може, не найбільша допомога, якщо порівнювати з іншими країнами, але це справді допомагає нам. Це нам дало можливість тут знайти житло, досить пристойне, хороше, і не платити за нього нічого. За 2 чи 3 тижні ми вирішили все ж поїхати до України з сином. Ми в евакуації жили у Львові. Взагалі ми з Ірпеня, але ми виїхали, і зараз поки що мій чоловік, його мама та наші коти, вони всі живуть у Львові. І ми вирішили повернутися. В перший день я була просто дуже щаслива, тому що це твоя країна, це твої люди, ти тут все розумієш, воно все тобі знайоме. Ти чуєш українську музику в кафе, це мене справді якось дуже розчулило. Але на другий день, як ми приїхали вже до Львова,
Ввечері була повітряна тривога і вдарили біля нашого будинку. Було дуже чути. Будинок трясся просто. Я думала, що вікна вилетять. Ми почули перший вибух, потім свист ракети і другий вибух. Я тоді відчувала себе просто дуже жахливо, тому що дивилася на свого сина і думала, що я його привезла з мирної Словаччини до України, де в перший же день він чує вибухи. Я себе відчувала тоді просто жахливою матір'ю, я дуже пошкодувала про те, що ми повернулися. Дивлячись на те, що я розуміла, що він дуже любить свого тата, він хотів додому, він хотів до сім'ї. Не додому, а до Львова хоча б, але до сім'ї. Але тоді навіть чоловік побачив, що мене цей, як сказати, випадок, мене це дуже засмутило. І потім він почав вже казати, що, мабуть, таки збирай Тьому і виїжджайте. Мама, держи. Мама, мы такие красивые цветы купили. Молодці! Я Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво». Мені о 5 годині ранку, 24 лютого, подзвонив мій друг по телефону, розбудив і сказав: «Ліля, почалася війна. Мабуть, треба виїздити з наших міст». Тому що він в Житомирі, я в Києві. Я розбудила чоловіка, я розбудила дітей. Ми почали скролити новини, що відбувається. Перечікували, в результаті вирішили їхати в Івано-Франківськ. Це вже було десь по обіді. І ми там прожили тиждень. Але 4 березня вранці з'явилася новина, що захопили Енергодар і захопили атомну електростанцію. І в мене просто як таким аж парило, я не знаю, гарячою водою. Мені стало дуже-дуже страшно. Я взагалі така людина, яка, дуже багато чого переживає, іноді, коли і не треба. Але тут мені просто стало страшно за всіх. Я подзвонила своїй кумі Каті, яка живе в Братиславі. І я кажу: «Катя, ти нас приймеш?» Кажу: «Ми, мабуть, будемо виїздити». І коли я опинилася на території Словаччини, я просто отак от видихнула. Одразу? Якось, да. Я видихнула, тому що я зрозуміла, що я на безпечній території. Тут уже не будуть літати ракети. І мене просто якось так одразу попустило. Я знала, що мені треба рятувати себе і рятувати сина від того, що відбувається. Тому що був одного разу такий випадок, коли в 2 години ночі ми спали в будинку на 2-му поверсі, і над нами летів літак дуже-дуже гучно, і потім були вибухи. І тобто це буквально там 1-2 секунди ти встигаєш взяти дитину і побігти в підвал. Все. І це було дуже страшно і дуже важко, саме психологічно. І я зрозуміла, що треба їхати якнайдалі, як можна далі від цього. І все. І це було таким рішенням, що ти не думаєш, що буде там. Ти береш з собою все необхідне і просто їдеш. Все. Коли я зрозуміла, що в Україні буде така складна криза, що я залишуся без якоїсь основної своєї роботи, що потрібно буде якось забезпечувати власне життя. Ось це був якийсь такий момент, коли ти почав вже моніторити новини про те, як люди виїхали, і як вони влаштовуються, яка країна дає які умови. Ось це було ось таким важливим. Мають певні якісь такі свої зобов'язання перед родиною. Я розумію, що не можу залишитися там на певний період часу без фінансування. Ми шукали, куди саме нам
краще було поїхати. Словаччина, вона до нас найближча. Для мене був найкращий аргумент, що, по-перше, це з Україною кордон, швидке сполучення в будь-якому випадку. Ти би як би не їхав. До Словаччини поїхало не дуже багато наших українських громадян. Тобто більшість людей поїхало, вони перетнули кордон, але поїхали далі до інших країн. У Словаччині немає економічної кризи. У Словаччині немає великої кількості біженців інших країн, не тільки з України, які тимчасово виїжджають. І в Словаччині приблизно такий самий рівень життя з економічної точки зору, як і в Україні, і міряючи я до Києва це все примірюю. Тому вирішили, що це буде Словаччина. Єдине, що ми скористалися, це оформлення цього документу про тимчасовий прихисток, бо він дає можливість тобі знаходитись на території Європейського Союзу, європейської країни понад 90 днів, які нам дозволяє наш український паспорт. Далі абсолютно все це без будь-яких соціальних програм. Про них знаємо, про них бачили, бо перший час взагалі допомагали як волонтери людям соціалізуватися тут, саме в Братиславі. Тому певні умови знаємо, але якось на них розраховувати не вважаю за потрібне, бо розумію, що є ті, кому це більш потрібніше, ніж там нам. Останні 2 роки я працювала торговим представником по продовольчій групі товарів. Тобі ж я була як снабженець продовольчими товарами, їжею, солодощами українських виробників. Я вже практично 2-2,5 роки вже сидів вдома, був домохазяїном. Тобто це діти на мені, школа, їжа, закупи, все хазяйство. Це стірки. Ось. А до цього працював дуже багато професій було, починаючи від різнороба і закінчуючи і сталеваром, і будівником, і підприємцем, було все. Працював на виробництві чавунних виробів. В одній із змін вийшло так, що форма не спрацювала, і вона впала, і жидкий чавун мені потрапив у лице, очі, і повністю мене облило. Ось так. Держава, Словаччина, чим мені допомогла. Я дуже люблю Україну, але, скажу так, я там не міг працювати, я не міг знайти роботу зі своєю травмою. Тут я десь продовж 3 неділь, 3 тижнів я знайшов роботу. Я мешкала в декількох містах України. Саме веселе, я не знаю, це якась хохма, що у всіх цих містах то окупація на зараз, то війна. Що ви розуміли? Я мешкала в Сімферополі. Що там? Окупація. Я уїхала з Сімферополя. Потім ми мешкали в Макіївці. Я завагітніла доченькою. І сказала, тут народжувати не хочу, ми там 4 роки прожили, я кажу чоловіку, поїхали на юг. Я його просила на Мелітополь, але він мені увез до Миколаєва. Миколаєва зараз теж. А в Макіївці, після того, як ми уїхали, це був 13-й рік, і в 14-му пішла війна. Ми буквально там півроку до війни туди уїхали. І потім ми переїхали до Мелітополя 4 роки тому. 5 майже. І от на тобі і на Мелітополі війна. Якщо порівнювати Україну, Словаччину по заробітку, то Словаччина дуже дешевше. У нас там. Так, по заробітку. В Словакії дешевше, ніж в Україні. Тобто сама нижча зарплата в Словакії, наприклад, в мене я заробляю дуже, як... Дуже? Небагато. То, в принципі, цієї зарплати вистачить на всю сім'ю. Добре харчуватися і навіть вдягатися. Але, скажу так, у Словаччині дорожче, ніж у Польщі. Я працюю автозавод по виробництву крісел, автокрісел.
Ось, і там йде 650 євро. Це той мінімум, котрий ти наразі заробиш в будь-якому разі. Якщо ти працював, не працював, то буде в тебе. Але там підприємці дуже багато надбавок дають, тобто там за їжу надбавки, тобто кожного дня тобі нараховуються, за проїзд тобі надбавки кожного дня нараховуються, за переработку, денна, нічна зміна, ранішня зміна, за те, що ти кожного дня приходиш на роботу. І так із 650 євро виходить до 1000-1200 євро. Чому нам потрібно працювати разом? Тому що саме це дасть нам можливість його зор повністю відновити. Буквально після нового цього року ми були на останній операції в місті Одеса в інституті Філатова, в якому відкривали його око і сказали, що там є дуже гарний шанс, майже 100% на те, що вони за допомогою кератопротезування йому встановлять зір. І ця праця нам дозволяє швидко накоплювати матеріальні цінності для того, щоб його далі лікувати. Тому що там було дуже важко. Мені на одну зарплатню і кормити, і поїти сім'ю, і ще й постійно гроші відкладувати. З роботи в мене тут вийшла цікава історія. Ще в квітні, коли ми приїжджали, я познайомилась із власницею квартири, яку знімають мої рідні. І Яна, вона також виконавчий директор місцевої платіжної компанії. Вона спитала мене взагалі, чим я займаюся, що я роблю. Я їй сказала, що взагалі я мріяла стати девелопером. На що вона мені сказала, що якщо тобі буде потрібна робота, just let me know. Дай мені знати, я тобі її забезпечу. І вже потім, коли ми вирішили все ж з Тьомою виїжджати, ми сюди приїхали, я їй написала, спитала, а що там по роботі, чи є ще можливість мені влаштуватись. Вона сказала, так, давай поговоримо. Ми з нею переговорили, я їй показувала свої тестові, які я вже робила, коли я думала знайти роботу в Україні. Вона подивилась, сказала, що в принципі мій рівень більш-менш прийнятний. Також вони порадилися з іншими колегами, ті, хто якраз таки розробники, які більше в цьому розуміються, і вони вирішили мені дати шанс. І спочатку ми домовились, що 2 чи 3 тижні я в них просто працюю, чомусь навчаюсь, тому що мене взяли на справді рідкісну мову програмування, про яку я взагалі ніколи не чула. Але мені дали шанс, сказали, що маєш 2-3 тижні, щоб подивитись, якось для себе прийняти рішення, а ми придивимось до тебе і подивимось, чи нам комфортно працювати разом. І кілька тижнів ми там пропрацювали, і якось на одному ранковому стендапі я чую від Яни, власниці компанії, що вона купила для мене інший ноутбук, тому що мені спочатку дали ноутбук, який мав проблеми з клавіатурою, і вона каже, що матимеш MacBook Pro. Я кажу, що я якраз хотіла поговорити, що ми тут 2 тижні, і що зі мною далі? Працюємо чи не працюємо? І вона каже, ну раз я тобі купила ноутбук, значить ти прийнята, вітаю. І так я з ними працюю вже 2 місяці, ми потрошки вже звикли один до одного. Ми спілкуємось, вони мене вчать словацької. Я їм розповідаю про Україну, про різні і стереотипи. Я їм пояснюю взагалі, в чому сенс війни. Вони це не розуміють. Не розуміли, можливо. Але якось я бачу свою роль ще не тільки в тому, щоб тут працювати, а ще й в тому, щоб якось привідкривати трошки їм Україну. Ми зараз знаходимося в офісі Бахтисарського культурно-інформаційного центру. У нас тут є колеги, працюють як в коворкінгу, хтось на кухні може працювати, десь там є трохи далі мої колеги з маркетингу, з якими я співпрацюю. Такий у нас живий маленький офіс, але такий прям дуже енергійний. Є люди, які можуть шукати довго, а є люди, які можуть знайти швидко. Обов'язковою умовою – це володіння мови.
Якщо ти знаєш мову країни, тобі набагато легше. Якщо ти знаєш англійську мову, краще влаштуватися в міжнародні компанії, яких культура спілкування англійською мовою. Для мене перший час не було таким пріоритетом, бо я ще мала свою роботу вдома, тобто працювала дистанційно зі своїми колегами. І поступово тут щось намагалася знайти подібне. Я розуміла, що прийти працювати на словацьке телебачення мені не дасть відсутність моєї словацької мови, але англійською вони не спілкуються тут, в цій сфері, так? Тобто я щось шукала в своїй сфері, але я розуміла, що це не буде телебачення. Подававши резюме, ми змогли знайти роботу собі тут, в цьому Братиславському культурному центрі. Так, а наш ведмедик ще вміє щось відчувати. Подивимось, що? Ану, Міша, дивись, це що таке він відчуває? Злість, правильно. Боже, які ви всі злі. А ще коли злі, що з кулачками робиться в нас? Отако стиснули всі сильно. Супер, а тепер відпустили так ручки. Молодці, розумнички мої. Я зайшла в групу, яка називалась «Братислава. Допомога українцям». І там була вакансія, прям дівчинка так і написала, буде цікаво психологом, є вакансія психолога для українських дітей та родин, і там був номер телефону і адреса. Я була, мабуть, у собі дуже впевнена саме в психологічного точки зору, тому що маю багатий досвід роботи з переселенцями в гімназії, маю досвід роботи з сім'ями, з дітками і дуже такий саме практичний, тобто не теорія, а саме практика. Тому я була впевнена, що це зараз тут буде необхідно і в мене робота буде. Коли ми сіли в евакуаційний потяг, мені на телефон написала волонтер. Моя подруга за мене та за мою дитину заповнила якусь форму, Google форму, я так зрозуміла. І мені написала на Viber волонтер, що її звати так-то, так-то. Вона займається біженцями з України, вона може допомогти. І вона попросила надати про себе якісь дані. Наприклад, хто я, скільки мені років, які я мови знаю, якою діяльністю займаюся, який в мене досвід, яка освіта. І обов'язково, що зі мною дитина, якій було тоді 3,5 рочки. І коли ми їхали в потязі, вона вже в цей час знайшла нам житло. Ми приїхали в родину, яка вже мала 2 діточок, дівчинці 3, а хлопчику майже 5 було. І вони взяли нас з моєю дитиною, розуміючи, що вони зможуть між собою спілкуватися, зможуть якусь діяльність створювати. І коли вони дізналися, що я вже, коли їхала в потязі, знайшла собі роботу, вони запропонували знайти дитячий садок для мого сина. І ми зрозуміли, що немає місць навіть для словацьких дітей. Тобто вони так і казали, немає місць, ми нічим не можемо вам допомогти, але ви можете стати в чергу, ви можете чекати, ви можете намагатися ходити в інші дитячі садки. Тобто вони надавали якісь варіанти, коли ми можемо звернутися. І коли я Сандрі приходила, кожного разу приходила і говорила ні, знову немає місць. І тобто кожного дня протягом, мабуть, 2 тижнів. Тобто, маючи вже роботу, протягом 2 тижнів я не змогла знайти дитячий садочок. І що мені запропонувала Сандра? Вона каже, давай зробимо плей-групу. І я така, вау, супер, давай, якщо можна, то давай зробимо. Написала на Фейсбуці, дівчата, відгукніться в групі «Мами Братислави», є така група на Фейсбуці, відгукніться, психологи, педагоги, тобто хто з освітою та досвідом, та мами з дітками, які потребують дитячого садочку, хочу вас зібрати в єдине місце, яке нам надали словаки на 4 години. Хочу запропонувати зробити ось таку скупинку і потім відпускати нас на 4 години, робити якісь свої справи. І відгукнулося дуже багато спеціалістів, які сюди приїхали, дуже багато батьків з дітками. В мене син Тьома, йому 3 роки. Я його думала таки віддати до садочку,
Але словацькі державні садочки до вересня не працюють. Вони працюють лише з вересня, тоді якось вже будемо думати про це. А щодо мого племінника, йому 7 років, і ми вирішили його таки віддати тут до школи. Набирають дітей, в них навіть є обяви українською мовою для батьків, що тут все ж планують віддавати дітей в школу. І ми вже подали туди заявку. А також тут є кемп, такий табір для дітей. Мій племінник, він туди ходить, тому що треба якось йому адаптуватися і спілкуватися також із місцевими. В цей табір ходять також і словацькі діти, якраз щоб діти між собою контактували, спілкувалися, знаходили спільну мову. Мене звати Світлана, я тут в Словаччині разом зі своїм сином Максимом, йому 7 років, і я дуже вдячна словакам, що вони зробили цей дитячий денний табір, тому що саме зараз це було те, що нам потрібно. В цьому році мій син першокласник, і в травні ми подали документи додому, до Києва. Тому що ми думали, що ми повернемося до цього часу додому. Мені син постійно казав, що «Мам, пообіцяй мені, що я в школу піду разом з тобою і татом 1 вересня». І я обіцяла, тому що я вважала, що це навіть для мене надто складно інтегруватися, себе заставити якось вивчити словацьку, зізнатися собі в тому, що ми тут залишаємося на певний час. І налаштовували себе, що ми десь в серпні повернемося додому. А потім у липні сталася Вінниця. І тоді до мене прийшло остаточне розуміння, що, мабуть, ми тут довше, ніж хочеться. Мабуть, так сталося, що десь за день до Вінниці наші словаки скинули мені посилання, що тут, в цьому місті, волонтери будуть робити дитячий денний табір для дітей з України, але дітей із Словакії також. Я зрозуміла, що треба, мабуть, себе переналаштовувати, що ми тут залишаємося і треба вивчати мову, треба якось дитині допомагати інтегруватися. І цей дитячий табір для нас виявився таким місточком, тому що вже десь за місяць буде школа, і я розумію, що дитині буде вже трохи легше, ніж могло би бути без цього табору. Бо в них тут є аніматори, це з України волонтери, а є волонтери-словаки, які їх вивчають словацької мови, які спонукають їх до вивчання словацької. І інколи син вже приходить з табору і каже: «Мам, я вже знаю, як буде кішка, я вже знаю, як буде то словацькою, сьо словацькою». Я працюю в компанії, яка загалом є соціально активною. Ще до війни ми допомагали дітям з проблемами зі здоров'ям і взагалі людям, що потребують будь-якої допомоги. А з початком війни взагалі не стояло питання, допомагати чи ні. Ми саме маємо групу людей, які швидко реагують і відразу зголосилися 27 лютого допомагати як волонтери в кемпі. Особисто я повністю змінила профіль і з консультанта стала суто співробітницею кемпу. Взагалі кемп організував фонд Мілана Дубеца. Це один з активних жителів Жиліна. Як тільки вони взнали про війну, вони одразу виділили декілька поверхів приміщень, в яких ми змогли облаштувати кемп для біженців. Взагалі все ґрунтувалося на такій філософії. До нас люди тікають, а потім, все гарно обдумавши, оговтавшись від стресу, голоду, недосипання, могли вже не тікати, а спокійно і обдумано планувати своє життя в цей непростий час. Для тих, хто захотів залишитися в Жиліні, ми займалися пошуком житла, потім пошуком роботи, шкіл для дітей. Все, що потрібно для життя, ми намагались дати.
Хто приймав рішення рухатись далі, ми завжди допомагали транспортом. Або з квитками, до самого Відня, наприклад, з перельотами, поїздками десь далі. Так само працювала група швидкого реагування, яка їздила на кордон і інформувала там, що от є така можливість, що ми можемо їх забрати, нагодувати, надати дах над головою. Ми маємо налагоджену систему, якої стараємося дотримуватися кожного дня. Зазвичай зранку о 8-й ми збираємося у спортзалі, куди нам батьки приводять дітей. Потім починається найважливіша частина для дітей – це вивчення словацької мови. Зі спортзалу діти зі своїми лекторами розходяться по своїх класах. І там з 9 до 10 проводять урок словацької мови у ігровій формі. Для них роздруковують завдання, наприклад, кожен день має свою тему. Чи це людське тіло, чи це їжа. Стараємось, щоб кожен день мав якусь тематику. І якщо дитина у нас протягом кількох тижнів перебуває, то кожного тижня на ту базу, що вже є, ми намагаємося нанизати нову порцію знань на ту попередню тему, щоб постійно розширювати словниковий запас. Дуже велика різниця між українською і словацькою системою освіти. Тому треба, щоб була база якась вже для дітей. І щоб вони розуміли хоч мінімальний якийсь набір слів. З цією ж метою їхні мами ходять на курси словацької для дорослих. Аби мати змогу допомогти своїм дітям після школи зробити уроки, допомогти, якщо у дітей виникнуть питання. Мене звати Валя і я з Києва. Мені 10 років, я навчалась в 3 класі, зараз переходжу в 4. Мені тут дуже подобається, тут можна грати з друзями, тут добре вважати. Тут я мам багато друзів, тут добре кормлять. Я спочатку приїхала з мамою та бабусею, але потім мама уїхала, тому що їй роботу треба було. Тут добре, але я сумую за матусею, татом, ще за дідом та ще за своєю одною собакою. Я Ліза, мені 10 років. Мені дуже подобається тут у таборі. Тут гарно готують і в мене вже з'явились нові друзі. Я познайомилась з одним українцем у школі під час навчання. Ми також вивчали український алфавіт. Я говорю з українськими дітьми на словацькій мові, а іноді використовую говір, яким говорять східні словаки. Це суміш русинської і словацької мови. Там є схожі слова з українською мовою. І діти мене розуміють. Початком війни зросла інтерес до України, і це зрозуміло. Дуже багато починають видавати книжок. То, зокрема, я бачу книжки про Зеленського. І не тільки словацькою, тому що я вже бачила і в інших країнах. Ось, наприклад, є така книжка. І тут же ми бачимо цього автора, вже іде біографія Зеленського. Але паралельно також з'явилося багато книжок і про Путіна. Я так розумію, що людям просто цікаво зрозуміти взагалі, що це за людина і що ним керує для того, щоб здійснювати такі нелюдські дії по відношенню до України. Просто дуже-дуже багато в різних книгарнях цього бачу постійно. З приємного, ось, наприклад, видання Володимира В'ятровича «Українське 20-те сторіччя». Така немаленька книжка, видана, перекладена словацькою, я так розумію. Взагалі українських книжок побільшало і намагаються все більше і більше, в тому числі нонфікшена, видавати. Що мене вразило в Словаччині – аудіокнижки. Причому вони роблять в абсолютно різних форматах. Переважно вони продаються як диски, і їх тут дуже багато. Є і дитяча література, от Пепі до Глобальчука, наприклад, якогось дуже дитинстві робила. А є в такому дивному форматі, який я раніше не бачила. Я так розумію, що це як флешка, яка вставляється в комп'ютер. Або є карточки зі штрих-кодами. Я так розумію, що цей штрих-код активується на касі. От він називається аудіокарта.
І тоді, наприклад, по Маргарита Атвуд, да, служниця. Я такого не бачила, мені просто все дуже цікаво насправді. Це одна з культових книгарень Братислави. Її тримає родина. І тримає дуже давно. І я дуже люблю сімейні бізнеси, тому що завжди підхід зовсім інший до бізнесу, до клієнтів. Це завжди така, знаєте, як одна велика родина. Ми познайомилися з цією книгарнею на книжковому ярмарку, який проходив в Братиславі в травні цього року. У нас був свій стенд від України, який я організовувала. Мене познайомили з ними, і нещодавно вони сказали, що вони виграли грант на отримання українських книжок і на розповсюдження їх подальші в бібліотеки. І вони купували книжки у нас і ще у наших інших партнерів, невеличких видавництв. Це був їхній вибір саме інвестувати в невеликі видавництва, в малі видавництва, тому що дуже багато хто постраждав з видавництв під час війни, в тому плані, що у декого навіть склади дуже часто були окуповані. Ми не мали доступ до нашого складу. У нас буквально в 200 метрах від складу в Житомирі влетіла ракета в школу, повибивало вікна, дах. В нас не було нормального доступу, зараз цей доступ є. І от ми, власне, комунікували весь цей час, тому що ми думали, що, можливо, книжки наші будуть тут продаватися, але там досить складна схема для того, щоб це сталося. Мені дуже подобається ця книгарня, мені подобається ця родина. Ну, от ми з ними потроху працюємо. Відкриття для мене те, що, не дивлячись на те, що Словаччина – це досить маленька країна, в усій Словаччині живе стільки людей, скільки у нас в Києві живе. Не дивлячись на те, дуже багато сучасних бестселерів перекладено на словацьку. Тобто мова ця маленька, да? Тобто мало людей розмовляє словацькою, але дуже багато книжок перекладено. Це не тільки словацький ринок, це так само, наприклад, і ісландський ринок. Це говорить про те, що люди читають. І це відома проблема, що в Україні люди читають набагато менше, ніж в інших європейських країнах. І це потрібно міняти. Ми читаємо книжки словацькою. Ну, по-перше, тому що я, в принципі, звикла багато читати з сином книжок. І вдома в нас бібліотека українських книжок, класних, від наших видавництв, які ми дуже любимо. Але коли ми їхали в евакуацію, я думала, що це буде тиждень-два максимум. І, звісно, що ми з собою нічого не брали. Але коли ми опинилися вже тут, і я розуміла, що бракує мені читання, мені бракує книжок, мені бракує цього часу з ним, коли я йому щось читаю, показую, я почала шукати щось словацького. І, наприклад, ми якось пішли в кафе, в цьому кафе був дитячий куточок, і там в тому числі були книжки. Я одну з них почала дивитись, зрозуміла, що, по-перше, я можу її читати словацькою, мені в цілому сенс зрозумілий, навіть якщо якісь окремі слова, я не можу якось второпати, що вони значать. Перший час, коли я сюди приїхала, мене трошки дивувало те, що я бачила іноді надписи на якихось товарах двома мовами. І я не розуміла, чому і нащо. Потім вже я почала роздивлятися і зрозуміла, що це чеська і словацька. Воно трошки було дивно, але потім якось ми із словаками поспілкувалися, плюс я сама почала читати взагалі про відносини Чехії та Словаччини, щоб розуміти місцевий контекст. І зрозуміла, що в них в цілому трошечки схожа ситуація із мовами. Тобто, коли вони були однією країною, чеська мова мала перевагу, і чехи мали якусь перевагу над словаками. Словаки самі себе називають молодою нацією. Тобто всі словаки вчили чеську, вони дивились чеське телебачення, вони читали чеські книжки, але чехи словацьку мову при цьому ніяк не вчили, це їх просто не стосувалось. Я бачу в цьому аналогію, тому що я розумію, що ми всі, майже всі, розуміємо російську мову. Ми читали якісь російські книжки, дивилися російські фільми, дивилися якісь російські шоу, щось таке. Росіяни, звісно ж, цього всього не робили щодо української мови, вони її не вчили, не знали. У нас навіть, мені здається, у нас до останнього часу було багато руських шкіл,
російськомовних шкіл, навіть десь на Західній Україні. Мене це дуже дивувало, але так було. Але я бачу, що росіяни до української мови ставляться зневажливо. Вони її не поважають. Вони з одного боку тобі кажуть, що а можна по-русски, ми не розуміємо. З іншого боку, вони тобі кажуть, що це діалект, що він вийшов з російської мови. Тобто це постійно, українська мова для них дуже великий тригер. Вони не розуміють, але це не мова. Вона така сама, як російська, але давайте говоріть російською, бо яка різниця. І мені це дуже ріже цей контраст між місцевим ставленням зі словаками і тим, як в нас склала ситуація. Цей тип лука називають скіфським. Давні середньоазіатські племена стріляли з нього на коротку дальність. І саме вони винайшли цю технологію виробництва. Вони брали клей, клейку речовину з кісток осетра. І саме ним склеювали природні матеріали. Нижня частина робилася з роговини, її брали з овечих ріг або з кісток тура, всередині розміщували шар деревини, а верхня частина її могли робити з сухожилля. Потім усе це висихає, і за властивостями його можна порівняти із сучасним карбоном. І я, як працювала, убирала той готель, вечором забираю дітей, а дорога до нашого дому така йде по сходах. І мої діти, сидить якийсь пан, чого він там сидить, якась біля нього така велика сумка. І мої діти до тої сумки носи сунуть. Я кажу, діти, так не можна. Ми в чужій країні, ми повинні там бути якісь виховані. А той пан каже, можна. І достає з тої торбини підручник словацької мови. А я коли побачила той підручник, я кажу, пан, ви хто? Він, я тут викладаю поруч в бубодомі. Він говорить, що ти за бубодом? Я кажу, мені теж треба. Він, та ні, не можна, там отіченці, а ви ж? Я кажу, я теж отіченець. Він, ні, там люди живуть, мабуть, що не можна. Пан, але ж я дуже потребую. Дуже потребую. Ні, коли ти дуже потребуєш, то, звичайно, підемо. І так ми пішли, і вони вже, це було ще в травні. Вони тільки почали займатися, і я до них пристала. То бить стали на ровнаке місто. Тримайте в полі зору ціль, поки натягуєте тятиву. Якщо у вас буде однаково правильно обране місце, техніка, сила, значить ви точно поцілите мішень. Після роботи, це ж він все після роботи робить. А ще йти, і я вам буду давати якісь завдання. Там перший раз ми пішли, ідіть до обходу, розміняйте гроші на дрібні. Тобто він прагнув, щоб ми почали розмовляти на вулиці, не з ним. З ним, звичайно, що ми там, тишком-нишком можемо щось. А якщо то якась іна людина, то треба зломити в собі щось. Було завдання, пам'ятаєш, нам накреслить коника. А цікаво, пам'ятаєш, коли ми шукали, карта була? Карта, накреслить коника. По карті повинні були знайти, там було ребус такий, кросфорд, зашифрований. І треба було відгадати слово, яке там, і знайти дорогу до Горського парку. То Горський парк був вже зашифрований, кожне слово. Але наприкінці він попив нам всім морозиво, сказав, що ми дуже добре впоралися. Діти з нами, вони теж це чують і задіяні. Вони чують словацьку мову, вони чують, як дорослі питають. І у дітей теж був такий інтерес, скажімо так, а як же ж, що ж то за слово? Добре? Добре, це було відмінно. То все українські гени. Багато людей допомагали українцям на кордоні, пропонували їм прихисток, житло. Але у мене такої можливості не було. У мене маленький сімейний будинок. Але я так хотів допомогти, що вирішив допомагати українцям
вчити словацьку мову. Це як ворота до інтеграції у словацьке життя. До цього я вже викладав словацьку мову сирійським біженцям у католицькій благодійній організації. Це була програма під назвою «Рафаель 3». І зараз я зрозумів, що можу використати свої навички навчання мови для допомоги українцям. Майже кожен емігрант проходить нелегкий шлях від менш приємної, важкої роботи через незнання мови. Серед цих жінок, що знаходяться тут, одна юрист, але вона біля 2-3 місяців змушена була працювати прибиральницею. Там в неї почали так боліти руки, що вона змушена була звільнитися. Ще одна українка, Ольга, музикантка, працювала помічницею на кухні. За перший тиждень роботи її руки були всі у порізах, але вона мужньо працювала далі. За місяць вона знайшла кращу роботу, а з вересня працюватиме вчителем музики у школі. Думаю, у вересні вона якраз отримає сертифікат зі словацької мови. На кухні вже всі плачуть за Ольгою. Говорять, що замість однієї робітниці тепер треба буде знайти 2. Я дуже вдячна Словаччині і конкретним словакам за ту допомогу, яку вони нам дають, за те, що вони нас тут прихистили, те, що вони нас тут опікають, не дають почуватися зовсім зле, навіть в погані дні, і що вони також слідкують за нашими новинами, вони нам співчувають, коли читають про обстріли в Україні, вони з нами про це говорять, і вони дійсно якось включаються в наші проблеми, в нас, і з іншого боку вони допомагають нам тут трошки інтегруватися, тому що ми все ж тут, і це все одно треба робити. Український пиріг з вишнями та горіхами по рецепту Клопотенка. Він мені дуже подобається, він справді один з найсмачніших пирогів, які я коли-небудь куштувала. І вони його також дуже полюбили. Тому мені завжди приємно його готувати для них, бачити, що їм справді смакує. А також він для мене взагалі, в принципі, багато значить. Я їм теж це розповідала, бо коли я була у травні у Львові, я робила кілька аукціонів на цей пиріг. Це була, звісно, шалена ідея, але просто якось хотілося допомогти нашій армії і конкретним людям, кільком, кого я знаю. Я робила його у Твіттері, в мене там значна кількість підписників, і тому я вирішила, що, можливо, хтось там якось захоче його купити, і я подумала, що буде добре, якщо ми цей пиріг зберемо там десь 1500 гривень, це буде дуже круто, тому що так я сама можу дати гривень там 150, наприклад, а так я можу на ці гроші зробити пиріг і якось зробити більший внесок в це. Але перший аукціон підняв десь 1010. І це було вражаюче для мене. Я його зробила для дівчини, яка нас прихистила у березні у Львові, для її тата, який зараз на Луганщині на війні. Вони збирали тепловізор, і вона мені потім написала, що я бачила по внесках саме за аукціон, що там було 1010. Вона мені написала, що після того, як я запостила про її збір, насправді прийшло 1020, і вона каже, що це завдяки моєму збору. Просто не всі якось приймали участь саме в аукціоні. Кінцеві ставки були, здається, в перший раз десь 2500, в другий раз 5000, а в третій раз я зробила лотерею, коли я просто за 100 гривень давала людям якийсь там номерок, і потім розігрувала між усіма учасниками через рандомайзер цей пиріг. Тобто це дало можливість, в принципі, людям навіть з невеликими сумами брати участь. І це, в принципі, як виявилось, збирає більше грошей. І ми теж дуже допомогли одному з наших військових. Я черепай. Черешневий колад. Мене звати Яна. Я директор невеличкої компанії, маленької фінансової установи, розташованої у Словаччині. Мене звати Пітер, і я працюю головою відділу проджект-менеджменту в IT-компанії, тут, в Жиліні.
Я пам'ятаю ранок, коли почалася війна. Першою моєю думкою було, як я можу це зупинити. Але одразу прийшло усвідомлення, що я не маю такого впливу на ситуацію. Але я мала вирішити для себе, що я можу зробити, щоб люди, які опинились під ударом, страждали якомога менше. Я можу сказати, що з першого дня головним мотивом, чому ми почали допомагати, було те, що ми бачили, як люди страждають. Я маю не стільки фізичне страждання конкретних людей, що приїздили з України сюди. Я завжди сприймав війну як найбільше зло в світі. Пам'ятаю, як ще школярем я їздив на екскурсію до Освенциму. Я пам'ятаю також фотографії з Сирії кількарічної давності. Я завжди говорю собі, війна – це не те, заради чого створена людина. Я знаю дещо про Україну і українців, але небагато. Після кількох розмов з українцями я зрозуміла, що знаю дуже мало. Мої очікування були далекими від того, з чим я зустрілась в реальному житті. Це соромно, але я очікувала зустріти не дуже освічених людей. Знаєте, це були очікування типу як у людей із Західної Європи на рахунок нас, словаків. Я почуваюсь так само ніяково, як кілька років тому, коли я їздила по роботі до Великобританії. У мене запитали, а в тебе ж є вдома мікрохвильова піч? І коли почали приїздити українці, я глибоко усвідомила, наскільки мої упередження були дурними. Типу того питання про мікрохвильовку. І коли приїхали люди з України, що, наприклад, говорять англійською краще за мене, я не супермен, звісно, не мегазнавець. Але я працювала і вчилась в Європі, все таке. І тут я зустрічаю дівчат з України, які неймовірно володіють англійською. Це було вау. Ми є мультикультурною такою країною, коли ми можемо жити не завжди по правилам. Тобто ми не живемо по правилам, тому ми розуміємо, що є правило переходити дорогу на зелене, але якщо немає автівки, ми можемо ризикнути і перейти, так? То в випадку зі Словаччиною, то і словаками вони більш правильніше, більш дотримуються правил. Наприклад, тут у Словаччині, про що я казала вам, багато батьків дуже бережливо ставляться до своїх дітей. Тобто вони їм надівають шлеми там, на лікті, на коліна, тобто захисні такі всі речі для того, щоб діти почувалися себе в безпеці і не змогли, наприклад, там пошкодити себе. В Україні навпаки, ти можеш бігати босим, просто бігати навіть, ти можеш їздити на велосипеді. Тут це також є, але більш стримано ти себе поводиш, тому що цього потребує сам менталітет. Словаки, вони спокійніші. Наші діти на їх фоні виглядають дуже емоційними. Ми відкриті, емоційні, і від цього ми більш творчі та креативні. Тобто ми можемо в собі відчути таку впевненість в тому, що я можу зробити щось інакше. Взагалі українським хлібом я цікавлюся вже дуже довго, тому що Україна є унікальною країною, тому що ми маємо культуру хлібу дуже розвинуту, та, на жаль, не маємо якийсь хліб, який був би, як, наприклад, французький багет, таким флагманом цієї культури. Та я вирішив, що треба використати цей момент, який є наразі, та допомогти паляниці бути саме цим флагманом українського хліба, тому що паляниця цього варта. Паляниця округла, як сонце, та має такий характерний розріз, який є схожий на усміх. Ми заснували ініціативу, яка називається Bake for Ukraine. Bake for Ukraine – це така організація, яка пропонує пекарням по цілому світі пекти також паляницю, розповідати про український хліб. Та якщо ці пекарні погоджуються, яку частину з коштів з
продажі паляниці донатити на, наприклад, то, щоб придбати якісь товари, борошно в Європі та надіслати на Україну. В Словаччині, а й в Німеччині ми проводимо різноманітні івенти, на яких презентуємо паляницю та також збираємо кошти, на які потім купуємо якісь речі, які потрібні для українських пекарів та посилаємо їх на Україну. Наразі було зібрано майже 65 тисяч євро. Та зараз ми співпрацюємо з пекарнями з Одеси, з Бучі та з Харкова. Я просто вдома маю такий свій маленький, почала лише маленький шлях робити пікніки. Місією цього проєкту в мене є відтворення історичної культури різних пам'яток і відтворення автентичної кухні того регіону України. Я її відразу розуміла, що я буду тут це робити, лагідно пропагувати українську і українізовувати за кордоном дещо про Україну, бо коли ти кажеш про Україну, дуже мало асоціацій. Навіть сьогодні в більшості людей це жалібливі якісь, напевно, історії. І я хочу, щоб це було приємніше, щоб люди згадували, щоб мали якісь свої приємні спогади. І знову ж таки, що знаючи, що люди сприймають через смак, а їсти люблять всі, то ми це зробимо пікнік, але він буде дещо іншого формату, ніж те, що роблю я вдома. Це буде вже такий формат більш фестивальний, більшої кількості людей. Ми збираємо 150 людей, власне, словаків, які прийдуть, вони отримають можливості, вони спробують українську кухню. Ми зараз з кухарем підбираємо страви, щоб вони були не подібні ні за зовнішністю, ні за компонентами до альтернативи у словацькій кухні. Тобто у них є щось подібне до наших сирників, у них є щось подібне до наших картопляників. Вони добре знають, що таке борщ, але вони його не варять. Зараз ми придумаємо, щоб це було суто історичне з території України, чим самим дамо невеликий екскурс нашою географією. Ну а ми вже за традицією проведемо екскурс полицями місцевого магазину, щоб дізнатись, скільки коштує зварити борщ в Словаччині. Берем такую сметанку. Тут надо обращать внимание на то, чтобы было написано сметана кисла, то и буде наша сметанка. Коштует всего лишь 55 центів. Дуже добре, дуже удобно, кручиться. Супер. 89 центів коштує. Не дорога, але дуже концентрована, гарна томатна паста. Это будет у нас именно мозговая часть. Это специально в Словакии фасуют полевку от свинец. Полевка со словацкого как раз переводится как суп. То есть суп, борщ и так далее, у них все это полевка. То есть это специальный набор как раз для варки первых блюд. Перший борщ. А що, ми самі ж не жили? Ми жили, коли у хостелі, там місяць ми були, але ми працюємо і ніколи це робити. На вихідних у нас то словацькі курси, то ще щось. По-скорому яєчниця, макарони і все, і побіжали. А це мій перший борщ у Словаччині. Так. Ми ще іноді додаємо трошечки сала, але у нас є сало, я боюся його додати, воно пересолене. Ще не буду. Бо так давно чекали б на борщ, щоб його не спортити. Наші люди, вони були всюди, вони зібрали, мені здається, в інших країнах щось найкраще і привезли в Україну. І мені здається, що через багато років відбудеться така ж ситуація. Тобто ми в кожній країні візьмемо щось,
чого ми потребуємо, чого нам не вистачає. Того ж сортування сміття, наприклад, так, тієї ж екологічності якоїсь, того ж цінування природи, яка знаходиться поряд з твоїм будинком, цінування тих людей, які знаходяться. Тобто, скільки зараз людей виїхало, які дуже класні спеціалісти, просто неймовірна кількість. І вони розкидані по світу. І мені здається, що коли буде час, і буде можливість, і буде бажання у тих спеціалістів повернутися до своєї країни і почати її відроджувати, тоді Україна буде просто неймовірною і ще кращою. Миша, молодец, умничка. Давай 5. Денис, давай 5. Не хочу. Хорошо, давай 5. И Алиса, давай. Молодец. Kučku postel slali, dievčane jaju spávali, dievčane jaju spávali, srdiečka sa poláskali. Друзі, а в нас з'явився власний мерч. Ось такі якісні худі та футболки з написом «Мова – зброя». Бо самі розумієте, зараз мова – це зброя. Посилання в описі.